Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишись на цей канал. Вподобай дане відео і розповсюдь його в соціальних мережах української має бути більше. Філіп Кіндред Дік, Транзитна планета, сліпуче сонце, пекло немилосердно. Світлофільтр шолома запітнів, і дихати було важко. Тренд зупинився перепочити. Відкривши аварійний пакет, він дістав із нього універсальний пас. З кисневого балона він вийняв дві спорожнілі капсули і відкинув їх на землю у безкрайню масу буро зеленого листя та стебел. Лічильник гейгера показував. Доволі слабкий фон, і тому Тренд підняв скло шолома. Свіже повітря, напоєне ароматом вологи і квітучих рослин, увірвалося під захисний ковпак. Тренд вдихнув на повні груди тоді ще раз. Праворуч стояв просілий бетонний стовп. Оповитий стеблами якоїсь помаранчевої берізки, та й усюди довкола пагорби вкривала пишна рослинність. Вдалині височіла справжня стіна джунглів, Ліани, повзучі рослини, комахи квіти підлісок. Через них доведеться пропалювати собі шлях бластером. Повз нього пролетіли два величезних метелики, пара тендітних створінь, різнокольорових, вони виписували в повітрі дивовижні зигзаги. Усюди довкола вирувало життя. Комахи, трави, дерева у кущах шаруділи звірята. Зітхнувши, тренд опустив скло. Довше він не мав права дихати цим повітрям. Посиливши подачу кисню, він підніс до шолома переговорний пристрій. Тренд шахті. Тренд шахті! Як чуєте, прийом. Якийсь час у навушниках шипіла лишень статика, але потім озвався слабкий, ледь чутний голос. Прийом, тренд! Ти куди пропав? Іду на північ. Попереду руїни. Доведеться, напевно, обійти їх боком. Наскрізь ніяк. Руїни? Що за руїни? Наймовірніше залишки Нью-Йорка. Зараз я звірюся із картою. Оце й все? Більше ти нічого не знаходив? дещо жвавіше запитав голос. Нічого. Поки що. Обійду місто і відрапортую приблизно за годину. Тренд звірився із годинником на зап'ястку. О пів на четверту. На початку вечора я вас розбуджу. Вахтовий радист дещо забарився із відповіддю. Е, удачі. Сподіваюся, ти бодай щось знайдеш. Як у тебе із киснем? Та начебто нормально. А з їжею припасів вистачає. Дорогою, можливо, знайду якісь їстівні рослини. Не здумай цього робити. Добре, добре, не буду. Вимкнувши рацію, тренд повісив її на пояс. Не буду, повторив він. Тоді вийняв із кобури бластер, поправив на спині наплічник. І покрокував далі, потопаючи свинцевими підошвами в густій траві та перепрілому ґрунті. Була уже п'ята година, коли Трент нарешті зустрів аборигенів. Із джунглів йому назустріч вийшли двоє хлопців високі, худі, вкриті ороговілою синьо сірою шкірою. Один із них. Підняв шести чи семи палу руку у вітальному жесті. Добрий день. вимовив він доволі різким тоном. Тренд моментально зупинився, його серце тьохнуло. Доброго дня. Мутанти почали повільно обходити його. Один тримав в руці сокиру, аби прорубатися крізь густі зарості. Інший не мав при собі жодної зброї, лише одяг, пошарпані штані та якесь лахміття на зразок сорочки. З ростом незнайомці були футів вісім. М'яса на тілі майже немає, лише шкіра та кості у прикритих набряклими повіками очах цікавість. Ці двоє зазнали мутацій. Радикально змінили метаболізм і структуру клітин і мали здатність засвоювати радіоактивні солі. Мутанти розглядали Трента із дедалі більшою цікавістю. Скажи, мовив один із них, ти людина? Так, відповів Трент. Мене звати Джексон. Хлопець простягнув руку. Тренд ніяково й обережно потис її, боячись зламати. Він все ж таки був у армованому скафандрі. Еге, а це мій друг Ерл Поттер!» Трент потис руку і Потеру також. Вітаю. Жорсткі губи Потера зігнулися в усмішці. А можна подивитися твоє оснащення? Оснащення? Ну, так. Пістолет, інструменти. Що у тебе на поясі? Чи у балоні? На поясі передавач. У балоні кисень. Тренд показав мутантам рацію. На акумуляторах. Радіус дії 100 миль. Ух ти. То ти із табору? швидко запитав Джексон. Так. Я з Пенсільванії. І скільки вас? Тренд знизав плечима. Декілька десятків. Синьошкірі аж пританцювали від захоплення. Ух ти! А як вам вдалося вижити після такого бомбардування, га? Мабуть, і ями вирили глибокі. Шахти, поправив Тренд. Наші предки іще на початку війни заховалися у вугільних копальнях. Так принаймні. Йдеться у наших хроніках. У нас налагоджене господарство, їжу вирощуємо у баках, маємо кілька машин, насосів, компресорів, електрогенераторів, дехто вправляється із токарними верстатами, ну і з ткацькими також. Тренд не став розповідати, що генератори тепер заводяться виключно вручну, а із харчових баків – Лише половина придатна до експлуатації. Все ж таки минуло три сотні років. І скільки ти прилади не ремонтуй, пластик і метал стабільно зношуються. Зношується і ламається все. Ага. Отже, сказав Поттер, Дейв Гантер дурень. «Дейв Гантер? Ага. «Дейв каже, що чистих людей не залишилося. Джексон з цікавістю торкнувся до шолома Трента. Чуєш, ходімо із нами. На тракторі до поселення за годину доберемося. Ми на крило кролів вибралися пополювати. На кого? На літаючих кроликів. Вони смачні, тільки важкі зараза, фунтів тридцять кожен важить. І чим же ви полюєте? «Тож ж не сокирую, я гадаю. Поттер і Джексон розреготалися. Хе, дивись. Поттер дістав зі штанів довгий мідний прут, ідеально захований під тканиною поруч з тонкою ногою господаря. Тренд придивився до прута. М'яка мідь була акуратно розпрямлена, і з одного кінця дбайливо розточене дуло. Зазирнувши всередину, він помітив загострений штир, що був розташований там. Ну, і як ця штуковина працює? О, на кшталт пневматичної рушниці. Варто лишень дротику опинитися у повітрі, від цілі він не відстане, доки не вразить її. Треба лишень як слід дмухнути. Потер реготнув ха Ха. А я. Можу дмухнути як слід. Цікаво. Тренд повернув йому зброю. І з показною невимушеністю він розглядав два синьо сірих обличчя, а тоді запитав. А до мене ви людей не зустрічали? Нє. відповів Джексон. Старішина буде радий тебе побачити. Його хриплий голос почав звучати наполегливо. Ну, то, що скажеш? Ми про тебе подбаємо, нагодуємо. Є знезаражені овочі і м'ясо. Поживи в нас тиждень. Я би й радий, але не можу. Справи. Хіба на зворотньому шляху заскочу. Вкриті ороговілою шкірою обличчя згасли. Ну. Можливо, хоч на ніч. Нагодуємо тебе від пуза. Їжу знезаражено. Старішина зібрав гарний прилад для очищення від радіації. Тренд постукав по балону. Кисню майже не лишилося. У вас є компресор? А, ні. Нам він не потрібен. Щоправда, може, старішина зміг би. Вибачте, тренд відійшов трохи вбік. Мені час. А ви точно тут людей більш не бачили. Та ні. Ми думали, чистих взагалі не залишилося. Хіба що чутки про вас іноді приходили. Ти нам перший зустрівся. Поттер вказав на захід В тому боці мешкає плем'я катальщиків. Потім він вказав кудись на південь. А ось там начебто пара племен жуків. Ага, і ще бігунів, додав Джексон. Ви їх бачили? Так, по дорозі сюди. На півночі живуть підземники, сліпі, як кроти, Поттер скривився. Я б особисто під землю ні за що б не поліз. Хоча він посміхнувся, пригадавши розповідь про шахту. Ха, хоча кожен по-своєму виживає. А на сході, втрутився Джексон, там, де починається океан, там живе велике плем'я дельфінів. Плавають собі під водою у дзвонах, іноді ночами виходять на берег. Ночами взагалі багато хто вибирається на повітря. Це ми до денного світла звикли. Він потер рогові щітки на плечі. На нас радіація не діє. Знаю, відповів Трент. Но... Бувайте, хлопці. Еге, успіху. Мутанти довго дивилися йому вслід широко розплющеними очима, у яких все ще не згас вогник здивування. Вони дивилися, як він пробирається через джунглі. Він чиста людина, у захисному костюмі із металу пластику, що тьмяно виблискував на сонці. Земля буквально кипіла життям. Рослини, савці, комахи, нескінченні змішані види, нічні і денні форми, наземні водні і, взагалі, зовсім неймовірні, про які ніде ніколи не розповідали, і навряд чи розкажуть. До кінця війни кожен дюйм поверхні землі просочився радіацією. Надзвичайне бета й гамма випромінювання майже все життя знищило. Майже, але не все. Жорстока радіація породила мутантів, прискоривши процес природної еволюції і спресувавши мільйони років відбору у дні та години. Земля нині Кишіла видозміненими істотами, вони повзучою, світною, киплячою ордою наводнювали світ. По справжньому на планеті живуть тепер ті, хто пристосувався до отрути у ґрунті й повітрі жуки, звірі і люди, ті, що вижили на землі настільки радіоактивній, що вона ночами світилася. Тренд крокував джунглями, влучно підпалюючи повзучі стебла і коріння із бластера. Майже всі океани випарувалися, рівень води й донині знижується, залишаючи лише заражені джерела. Джунглі навколо буквально дихали вологою, отруйною парою, і разом з тим енергією життя для цих істот. Постерігаючи краєм ока, як у густих заростях михтять неясні тіні невідомих створінь, тренд ще міцніше стискав у руці бластер. Попереду у ліловій млі маячила нерівна гряда пагорбів. Сонце вже опускалося до горизонту, обіцяючи чудовий захід, чудовий у розумінні лишень видовища. Адже вся краса нинішніх заходів сонця від завислих у повітрі часточок, часточок, які лишилися там від часу перших ядерних вибухів. Тренд пройшов чималий шлях. Втомлений та знесилений, він зупинився, міркуючи. Велетні, яких він зустрів. Вкриті сіро роговою шкірою типове плем'я мутантів. Інші називають їх жабами, бо вони схожі на піщаних рогатих жаб. Їх кишківник здатен засвоювати радіоактивну їжу, але гені приймати насичене частками повітря. Мутанти. Вони живуть там, де сам тренд не витримає без шолома. Із поляризованим забралом освинцьованого скафандра, кисневого балона і харчових кульок. До речі, схаменувся він, саме час знову доповісти на базу. Це тренд прийом, пробурмотів він у передавач та облизнув пересохлі губи. Хотілося їсти і пити. Можливо, пощастить знайти відносно чисту зону. Де рівень радіації дасть змогу скинути костюм бодай на 15 хвилин і сполоснутися, хоча би змити під та бруд. Ось уже два тижні тренд мотається по землі, закоркований у схожий на водолазний костюм скафандр, липкий і брудний всередині, а зовні костюм уже добряче світиться від радіації. Навколо ж нього стрибає, повзає, літає життя у всьому своєму різноманітті, і це життя абсолютно байдуже до смертельного випромінювання. Говорить шахта, прийом. Почувся голосу динаміку. Мені на сьогодні вже досить. Треба поїсти вмитися. До завтра я нікуди не піду. Ти що, так нічого й не знайшов? дещо розчаровано вимовив вахтовий. Ні, мовчання. Ну що ж, сподіваюся, завтра пощастить, сказав той. Я теж сподіваюся, озвався Тренд. Я плем'я жаб зустрів. Два хлопці, футів під вісім зростом. Ходять в одних. Штанях і сорочках ще й босоніж. Проте вахтового це повідомлення не зацікавило. Я чув про них. Везучі здоровані. Гаразд, ти відпочивай і зв'яжися завтра вранці. Від Лоренса, до речі, звід прийшов. О, а він де? На сході, в Огайо. У нього справи йдуть непогано. І що він знайшов? Ну, плем'я катальщиків, жуків, копачів. Вони вилізли з під землі вночі, такі білі й сліпі. Хробаки? Ну, вірніш, черв'яки. То коли від тебе чекати наступного звіту? Завтра, сказав Тренд і вимкнувши, передавач, повісив його на пояс. Завтра. У загустаючій темряві. Трент розгледів нерівний рядок пагорбів. П'ять років минуло, і щовечора вахтові чують одне й те ж: Завтра. Трент один із останніх у довгому ланцюжку посланців, що тягнуть на собі дорогоцінні запаси кисню, їжі та зарядів до бластера, тих, хто виснажують себе у безплідних розвідках по території джунглів. Аби віднайти те, чого небагато залишилося. Завтра. Колись одне із таких завтра стане останнім. Просто закінчиться кисень, їжа, поламаються компресори і насоси, зламаються зовсім, і шахта зупиниться, занурившись у мертву тишу. Це відбудеться. Якщо він, Трент і його товариші не встановлять контакт з іншою базою. Присівши на навпочіпки, Трент вийняв лічильник гейгера і почав шукати відносно чисту точку. Так він і вирубився. Погляньте на нього. ледь чутно вимовив далекий голос. Свідомість повернулася відразу і різко. Тренд спробував знайти на поясі бластер. Був ранок. Крізь крони дерев проникало сіре світло. Навколо рухалися якісь фігури. Бластер зник. Тренд сів, остаточно прокинувшись. Фігури, що оточували його, лишень дуже віддалено нагадували людей плем'я жуків. Де моя зброя? запитав Тренд. Заспокойся. Жуки обступили Трента колом, із якого вийшов ватажок. Було холодно, тремтячи, Трент ніяково підвівся на ноги. Заспокойся, повторив ватажок. Ми все тобі повернемо. Ні, вже зараз давайте. Змерзлими руками. Рент одяг шолом, його лихоманило, трясло від п'яток до маківки. Грунт довкола був м'яким. Рослини сходили в'язкою слизовою росою. Жуки особин десять-дванадцять зашепотілися проміж себе. Дивні створіння. Майже не зберегли людських рис, блискучий хітин фасетчасті очі антени, котрі нервово тремтять над головами. Ними жуки пробують повітря на радіацію. Сильна доза їх вбиває, і тому вони вишукують безпечні зони, покладаючись на частковий імунітет. І харчуються вони теж не безпосередньо, фекальними масами невеличких теплокровних тварин, чий організм бере на себе функцію. Очищення їжі від радіації. Ти людина. тремтячим металевим голосом вимовив головний жук. Безстатевий солдат, як і його компаньони, був озброєний пістолетом і сокирою. Щоправда, Трент знав, що є іще два типи жуків самці, працівники і матка. Правильно, я людина. Відповів, цокочучи зубами Тренд, І що ти тут робиш? Ти один? Ні, нас ще багато тут ходить. Жуки знову зашепотілося, посмикуючи антенами. Джунглі тим часом прокидалися. Поруч по стовбуру дерева текла вгору желеподійна маса, тягнучи у крону напівперетравлену тушку дрібного савця. Повз них пролетіли безбарвні метелики, шарудячи листям, заривалися у землю нічні тварюки. Ходімо, сказав жук, вказуючи вперед. Пішли з нами. Трент неохоче підкорився, попрямував разом із жуками свіжою просікою, котра встигла знову наповнитися вусиками повзучих рослин і щупальцями дерев. І куди ми? запитав він, до пагорба, пролунала відповідь. Навіщо? Так треба. Дивлячись на комах, що виблискували хітином, на насилу міг повірити, що ці створіння або, бодай, їхні предки були колись людьми. Якщо не брати до уваги зовнішності у розумовому плані. Від трента вони не відрізнялися нічим. Устрій племені жуків нагадував чи то комунізм, чи то фашизм. А можна питання задати? запитав Трент. — Яке? Крім мене, ви ще людей бачили? Чисті поблизу є? Ні. І про поселення людей ніхто не розповідає. А навіщо тобі знати? Та так просто цікаво, напруженим голосом пояснив Тренд. Ти у нас перший, задоволено вимовив жук, за затримання людини передбачена премія. До нас цієї нагороди іще не отримували. Ось для чого їм була потрібна людина. Джерело знань. Історії залишків традицій, необхідних мутантам для організації власних суспільств. Нові племена поки ще не стійкі, тому потребують зв'язку із минулим. І тому чиста людина для них це немов шаман, мудрець і учитель. В неї можна дізнатися багато чого, як пращури будували суспільство і на що. Те суспільство було схоже. Людина для всякого племені неймовірно цінна знахідка, якщо, звісно, поблизу не знайдеться якийсь інший немутант. І, звісно ж, він не знайдеться. Досі жоден не знайшовся. Тренд злісно лаявся подумки повинні ж. Повинні десь зберегтися поселення чистих. Якщо не на півночі, то подай десь на Сході, у Європі, Азії, Австралії, хоча б десь на всій земній кулі, поселення, у яких є інструменти і робочі механізми. Шахта тренда просто не може бути єдиним місцем проживання чистих, не може бути останнім фрагментом істинного людства. Таким собі. Кабінетом цінних чудасій, приречених чекати, доки не згорять компресори і не вискнуть баки з живильною масою. Трентові повинно пощастити, і чим швидше, тим краще. Раптом жуки зупинилися. Вони підозріло обертали своїми антенами. У чому справа? запитав Трент. Так, ні в чому. Процесія відновила свою ходу. Просто здалося. Раптом блиснув спалах, жуки в голові колони випарувалися, зметені хвилою світла, яку наздогнав гуркіт. Самого Трента обхопили м'ясисті стебла дерев. Довелося відбиватися у той час, як жуки билися із дрібними волохатими істотами. Ті стріляли по жуках із пістолетів часто й влучно, а наблизившись в притул, атакували неймовірно розвиненими ногами. Це були бігуни. Жуки програвали. Відступаючи своїм же слідом, вони поступово розсіялися у джунглях. Бігуни переслідували їх, немов кенгуру, здійснюючи потужні стрибки. Нарешті останній з жуків зник у заростях. Бій припинився. Чудово. вимовив головний бігун і випростався, відновлюючи дихання. Де людина? Тренд повільно підвівся на ноги. Тут я. Бігуни допомогли йому встояти. Тренд заточувався. Він роздивився їх. Кремезні... Не вище чотирьох футів і вкриті хутром, обличчя доволі добродушні, носи дрібно сіпаються, ноги потужні і схожі, в дійсності на кенгурині, очі на мистини дивилися із цікавістю. Ти не постраждав? запитав один із бігунів, пропонуючи тренту флягу з водою. Усе добре. Трент від води відмовився. Жуки забрали у мене бластер, поскаржився він. Бігуни пошукали на місці сутички, але його пістолета не знайшли. Ну і чорт з ним. Трент тупо похитав головою, намагаючись зібратись з думками. Що ви зробили? Ну, тобто, що це був за спалах? А, граната жахнула. Бігуни просто роздулися від гордості. Ми на стежці розтяжку поставили. Жуки займають майже всю цю місцевість, пояснив інший бігун з біноклем на шиї. Ми пробиваємося з боями. Озброєння бігунів становили звичайні вогнепальні пістолети і ножі. Слухай, а ти справді людина? запитав іще один бігун. «Ти... Чистий? Так, я чистий, нерівним голосом пробурмотів Тренд. Бігуни захоплено закліпали очима намистинами. Тоді почали торкатися свинцевої обшивки скафандра, кисневого балона і наплічника Трента. Один навіть присів і досвідченим оком окинув рацію на поясі Звідки ти? Запитав ватажок глибоким буркітливим голосом. Ми уже кілька місяців людей не зустрічали. Тренд різко обернувся до нього. Кілька місяців, задихаючись, вимовив він. Коли йде точно? Не тут. Ми йдемо з Канади. У Монреалі ще залишилося поселення чистих. Тренд глибоко вдихнув декілька разів. Намагаючись вирівняти дихання і заспокоїти серце. Пішки далеко? Ну, ми сюди за декілька днів дістались, але це ми нам легше. Бігун із сумнівом глянув на осванцьовані черевики Трента. Щодо тебе я не впевнений. Довгенько доведеться повсти». Люди, ціле поселення. А скільки їх? Табір у них великий, розвинений? Та я не пам'ятаю толком. Ми разок бачили їхню базу, глибоко під землею. Складається з декількох рівнів. Ми вели обмін з людьми, приносили чисту їжу за сіль. Давненько це було. І як у них справи успішно? Є інструменти, машини компресори, харчові баки. Бігун ніяково зморщився. Тих чистих, наймовірніше, вже немає. Тренд похолов. Немає? Як так? Страх пронизав його, немов вістря ножа. Пішли. Куди? безбарвним голосом спитав Тренд. Чому? Поняття не маю. Ніхто не знає, що з ними сталося. Тренд із завзятістю божевільного пробирався на північ. Джунглі поступилися місцем моторошному холодному папортовому лісу. Усюди височенні дерева, тиша, повітря прозоре і колюче. Тренд стомився. У сумці лишилася остання киснева капсула. Коли-небудь і вона закінчиться. Тоді доведеться зняти шолом. Скільки ж він зможе протриматися? Дощі разом із водою вкриють його смертоносними частками. Сильний бриз принесе ту ж саму смерть із океану. Задихаючись, Тренд зупинився на вершині високого пагорбу. Біля підніжжя на протилежному боці. Розтягався величезний, темно зелений, практично бурий ліс. Місцями виднілися прогалини, білі плями, залишки міста, що стояло тут три сотні років тому. І тиша. Жодних ознак життя. Тренд почав спуск. Пригнічувала тиша. Не було чути навіть шероху дрібного звіра. Жодних тварин, комах і людей. Нікого. Бігуни здебільшого пішли на південь. Дрібні звірі, мабуть, загинули. А люди Тренд вийшов до руїн. Жителі колись великого міста сховалися у бомбосховищах і шахтах. А також на станціях метро. Пізніше, люди, справжні чисті люди, розширили підземні володіння і три століття тулилися під землею, виходили на поверхню у освинцьованих костюмах, вирощували їжу у баках, фільтрували воду і збирали у компресорах очищене повітря, дивилися на небезпечне сонце. Тільки крізь екрани світлофільтрів. А тепер не залишилося навіть і цього. Тренд увімкнув передавач. Шахта, прийом. Шахта. На зв'язку Тренд. Приймач слабенько зашумів, і за деякий час, крізь шипіння статики, пробився голос вахтового? Ну як? Ти знайшов їх? Ні. Нікого не залишилося. Тобто? Зовсім. нікого. Табір занедбаний. Тренд присів на уламок бетонної конструкції. Життя, немов покинуло його. Сил не лишалося. За всіма ознаками поселенці пішли нещодавно. Місто іще не встигло вкритися лісом. Пара тижнів минула. Десь так, сказав він. Дивно, дуже дивно. Зачекай, до тебе рухаються Мейсон і Дуглас. Дуглас на тракторі. За декілька днів зустрінетеся. Скільки у тебе ще кисню? На добу, думаю, вистачить. Окей. Скажемо Дугласу, нехай поквапиться. Вибачте, доповідати більше немає про що. Гарні новини відсутні. У голосі Трента додалося гіркоти. Скільки людей проживали тут, але варто було нам знайти їх табір і. Чекай, а ти слідів ніяких не бачиш. Пошукай, можливо, Зрозумію, що сталося. Я спробую. Тренд важко звівся на ноги. Якщо щось знайдеться, я доповім успіху. Ледь чутний голос вахтового. Зник у статиці. Тренд повісив рацію на пояс і поглянув у сіре вечірнє небо. Наближалася ніч. На бурий ліс падав сніг, вкриваючи рослинність брудно білою ковдрою із замерзлої води і смертоносних часточок. Тренд вімкнув нашоломний ліхтар і промінь світла вихопив прогалину між розкришеними колонами. Де не де виднілися купки іржавілого шлаку. Тренд пішов в їх напрямку. У центрі прогалини стояли високі конструкції, величезні стовпи із ніздрюватими рештуваннями. Вони й досі не втратили блиску. Чорними дірками у землі взяли відкриті спуски у метро, ці безумовно занедбані тунелі. Тренд зазирнув в один із них. Однак промінь ліхтаря, стрільнувши в надра землі, висвітлив порожнечу. Куди ж пішли поселенці? Що із ними сталося? Тренд тупо блукав по галявині. Люди тут жили і працювали, виходили на поверхню. Тренд помітив залишені бурові машини, вкриті сірим нічним снігом. Люди вийшли із тунелів і зникли. Але куди? Він присів у тіні колони та увімкнув внутрішній обігрівач. Мірне червоне світіння індикатора трішки заспокоювало. Лічильник Гейгера вказував величезний рівень радіації, тому харчуватися і відпочивати доведеться в іншому місці. Але Трент втомився, втомився до дітька і нікуди не мав бажання йти. Він так і залишився сидіти, згорбившись в тіні колони, промінь ліхтаря падав на клаптик сірого снігу, пластівці якого продовжували тихо опускатися з небес. Поступово Трент і сам перетворився. На сірий сніговий замет, нерухомий і практично непомітний серед руїн. Він задрімав під тихе бурмотіння обігрівача. Подув вітер. Він закручував сніжинки спіраллю і дедалі більше засипав трента. Ближче до опівночі Трент прокинувся, почувши дивний шум. Трент нашорошив вуха. Десь вдалині щось глухо ревіло. Невже це Дуглас мчить на тракторі? Та ні, йому сюди ще два дні пиляти. Земля завібрувала, посилаючи хвилі тремтіння по своєму тілу. Задзвенів майже спорожнілий кисневий балон. Трент зиркнув вгору. І роззявив рота від несподіванки. Між хмар прокреслив сяючу дугу і запалив о північне небо яскраво червоний слід. Тренд, завмерши, дивився, як із кожною секундою полум'яна цятка зростає, збільшується і наближається. Щось спускалося з неба на землю. Ракета, витягнутий металевий корпус виблискував у променях ранкового сонця. Люди метушливо працювали, перетягуючи продукти й обладнання з тунелів на корабель. Екіпаж судна працював, не покладаючи рук, працював швидко, але дуже ретельно. Кожен був закутий у пластик і свинець захисних костюмів. Скільки людей у вашій шахті? тихо запитав Норіс. Чоловік тридцять. Трент, не відриваючись, здивився на корабель. Тридцять три. Якщо рахувати зайнятих у експедиції? Експедиції? звів брови Норіс. Так. Я і ще двоє членів табору вирушили досліджувати поверхню. Не сьогодні, завтра мої колеги будуть тут. Норіс зробив якісь позначки у себе в графіку. Ракета здатна прийняти 50 осіб разом із вантажем. Решту заберемо наступного разу. Тиждень вони протримаються. Цілком. Норіс із цікавістю глянув на Трента. Як ви знайшли нас взагалі? Від Пенсильванії сюди іти, йти це, до речі, наш останній захід за припасами. Якби ти прийшов на кілька днів пізніше, ха, шлях до вас вказали бігуни, пояснив Тренд. Вони кажуть, що ви знялися з місця, а куди зникли невідомо. Норіс розсміявся, та ми і самі не знали, куди вирушаємо. Ви перевозите монтаж у інше місце, вірно? Ваш корабель, як я бачу, старий. Ви його полагодили? Правду кажучи, ми зібрали його із ракет і бомб, що не розірвалися. Не відразу, звісно, поступово. Ми губилися у здогадках, як чинити далі. Та й зараз іще не зовсім впевнені. Зрозуміло, було лишень одне. Треба відлітати. Відлітати із землі? Ну, звісно. Норіс з жестом руки запросив Трента зійти трапом до одного із люків. Тоді, коли вони піднялися, вказав рукою вниз. Поглянь на цих людей! Працівники майже завершили. Розвантажили останні візки із багажем з під землі. Це були картини, плівки. Книги, інші артефакти, залишки земної культури. Усе це безліч нагадувань про минуле вантажилося на один єдиний корабель, який забере багатство тих, хто вижив. І куди? запитав Трент. Поки що на Марс. Тут точно не можна залишатися. Потім рушимо далі. На супутники Юпітера і Сатурна. Думаю, Ганімет підійде. Не він, то інший. Якщо ж нічого не знайдемо, то облаштуймося на Марсі. Там сухо і пустильно, але немає радіації. Отже, Трент ковтнув клубок у горлі. Залишатися на землі шансів немає. Не можна якось очистити радіоактивні території. «Знезаразити я не знаю, що іще. Якщо ми досягнемо у цьому успіху, відповів Норіс, помруть інші. Хто, катальщики, бігуни, хробаки, жаби, жуки і інші. Усе багатство життя, яке звикло до нинішньої радіоактивної землі, загине, нові рослини і тварини. Які навчилися використовувати радіоактивні метали, котрі, по суті, є основою їхнього життя. Тільки для нас солі радіоактивних металів смертельні. Але це означає, це означає, перебив його Норіс, що цей світ більше нам не належить. Ми справжні земляни, проте наш час минув. Земля нині кишить новим життям, яке дикими темпами зростає і розвивається. Ми всього лишень одна його форма до того ж застаріла. Аби залишитися, доведеться відновити старі умови. Середовище 350-річної давності. Титанічну роботу треба зробити. А якщо ж ми досягнемо успіху і очистимо землю, то. Ніщо із мутованого не виживе. Норіс вказав на південь там, де бурів ліс і диміли джунглі. Далі в бік магеланової протоки. У якомусь сенсі ми заслужили таку долю, провадив він. Завдяки нам почалася війна, і планета ось так змінилася. Зауваж не померла, змінилася. Стала непридатною саме для нас, для людей. Норіс вказав на низку робітників у шоломах, скафандрах, під шарами свинцю, дротів, обвішаних лічильниками, кисневими балонами, щитками і пакетами з живильною масою та фільтрованою водою. Вони працювали потіючи, тягнучи на собі цей важкий захист. Подивись. Нікого не нагадують. Один із робітників підбіг до них. Захекавшись, він на коротку мить підняв скло, ковтнув повітря і знову заклацнув шолом. Готово, сер. Ми все завантажили. У планах невеликі зміни. Чекаємо компаньйонів цієї людини. Вони з табору, що гине, один день різниці не зробить. Зрозуміло, сер. Працівник розвернувся і пішов назад. Такий дивний, у незграбному костюмі, у схожому на бульбошку шоломі, обвішаний різноманітним допоміжним обладнанням. Ми тут гості, сказав Норіс. Тренд здригнувся. Що? Ми гості. На чужій планеті. Подивись на нас. Захисні костюми, шоломи. Ми дослідники у скафандрах. Екіпаж зоряного корабля, що сів на планеті, де людям аж ніяк не вижити. Сів на певний час заправитися, поповнити припаси і. Герметичні шоломи. не своїм голосом вимовив Трент. Так. Шоломи, освинцьовані костюми, лічильники гейгера, особливі продукти харчування і навіть вода. Подивись он туди. Він глянув. Із лісу подивитися на сяючий корабель вийшли бігуни. Праворуч серед заростей виднілося їхнє село, осіви у шаховому порядку, виводки худоби і невеличкі будиночки. Це вони аборигени, сказав Норріс. справжні мешканці землі, саме їм під силу дихати отруйним повітрям, пити воду, поглинати місцеві рослини і м'ясо земних тварин. А нам ні. Земля не наша планета, вона тепер належить мутантам. Тепер їх черга жити тут і створювати суспільство. Трент вражено слухав. Тоді тремтячим голосом зауважив Я сподіваюся, коли-небудь ми повернемося. Повернемося? запитав Норіс. В гості. Той сумно всміхнувся. Я теж сподіваюся, тільки спершу. Нам доведеться запитати дозволу у місцевих на посадку. Спершу ця думка потішила його, але раптом Тренд побачив в очах Норіса біль. Найсильніший біль, який згасив всі інші емоції. Нам доведеться питати дозволу у місцевих на посадку, сказав він. Але ж вони можуть його й не дати. Раптом вони не захочуть пускати нас на землю. Філіп Кіндред Дік. Транзитна планета. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі, станьте спонсорами у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк, Патреон чи БайМІАКОфі. Але це тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України. І допоможете нашим захисникам у їх боротьбі. Ну а поки продовжуємо читати, думати і розмовляти українською. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.